Ремонт греблі триває, і через це в години пік мешканцям правого берегу важко потрапити у центр Запоріжжя або навпаки. Міська влада розглядає альтернативні шляхи, зокрема, залучити водний транспорт. Таку можливість обговорили під час зустрічі з представництвом адміністрації річкових портів. Два теплоходи, які везуть дачників вранці та ввечері, тепер будуть відправлятися та причалювати до правого берегу. Утрішній рейс буде з правого берега на лівий, а далі пішов уже на дачі. Вечором, коли будуть дачники вертатися із своїх дач, він вигружає дачників і далі пішов із правого берега, із лівого берега на лівий берег і перевіз також пасажирів. Можливо, потрібно буде десь вечірній рейс на якісь півгодини змістити чуть раніше. Зараз розглядають технічну можливість швартування на правому березі неподалік транспортних сполучень. Це може бути або стара гідротехнічна споруда, куди колись причалював паром, або дебаркадер чи понтони зі сходинами прямо на правобережному пляжі. Власне, сама переправа займе небагато часу. А сам переход займе немного, в пределах 15 минут. От, я думаю, більше часу буде займати посадка-висадка пасажирів. Мы понимаем, людей будет немало, и в первую очередь мы должны заботиться о безопасности. Вот почему посадка будет занимать, наверное, не меньше времени, чем переход. За один рейс пароплав зможе прийняти трохи більше 200 городян. Проїзд, як пообіцяв міський голова, буде безкоштовним. Сподіваються, це зможе значно полегшити проблему переправи з одного берега на інший у часи пік. Крім того, розглядається можливість залучення приватних річкових перевізників, якщо такі знайдуться. Артур Туркін, Сергій Регеда, телеканал Z.